Вибиті вікна, стіни у Кіптяві, обгоріли двері та знищені вщент полум'ям особисті речі тутешніх жителів. Це наслідки пожежі, що трапилась в одній з квартир Саксаганського району. Та найстрашніше, під час займання у цій оселі знаходилась людина, якій живою вийти з вогню не вдалося. Денну тишу на подвір'ї цього будинку змінив гучний гуркіт. Місцеві кажуть, почули щось на кшталт вибуху. Вже потім побачили в під'їзді та сусідській квартирі, що на третьому поверсі повилітали вікна та почав валити густий дим. Випадкові перехожі одразу викликали спецслужби. В той момент ще ніхто не знав, що в оселі людина. Жінка дуже приличний преподаватель в інституті. Что, где, что случилось, не знаю, но вот мужа вынесли, задохнулся он. Так что, что там случилось? Тот сказал, что газ взорвался. За цими дверима мешкав 62-річний чоловік разом із дружиною. Останній момент займання поки що з невідомих причин знаходилась на роботі. Про те, що вдовіла, медикам не вдалося врятувати її чоловіка, дізналася вже по поверненню. Ну, очаг возгорання в кімнаті. Без поняття чого. Ну, тобто це газ? Ні, не знаю. Ну, видно, що тут. Там менше горіло. В кімнаті взагалі не горіло. Може, відсюди загорілося. Пожежа у двокімнатній квартирі виявилася масштабною. Окрім знищених вогнем особистих речей в оселі, на площі у 40 квадратних метрів полум'я перекинулось і на верхні поверхи, пошкодивши вікна сусідів. Людей на певний час довелося евакуювати. В час розвідки вогнеборці виявили на підлозі непритомного чоловіка. Його на ношах винесли на свіже повітря до карети екстреної медичної допомоги. Після проведених реанімаційних заходів медпрацівниками була констатована смерть чоловіка 1960 року народження. Орієнтовно чоловік отруївся продуктами горіння. До ліквідації даної пожежі залучилось 12 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Наразі причину займання встановлюють компетентні органи. За попередніми версіями, в оселі, де вчадів чоловік, міг статися витік газу або замикання в оргтехніці. Владислава Родіюк, Владислав Шульга, Андрій Яковлєв, Перший міський.